На Святого Миколая я написала лист, щоб подарував мені косметику дорослу, для того, щоб бути гарною. Їх мрії найпростіші. Дітлахам з дитячого будинку не треба золотих гір. Вони, як ніхто, розуміють цінність теплого слова від дорослих. Для мене це свято, яке приносить чудеса. Це радість, яка наповнена великими добрими серцями. Про історію свята знають чи не до дрібниць, а тому й намагаються наслідувати чудотворця та помічника нужденних. Я вважаю, що Святий Миколай свято придумали на честь того, що треба бути нежадібним, треба бути щирими, доброзичливими. Миколай допомагав бідним з грошима, якщо вони потребували допомоги, він їм допомагав. Загалом у дитячому будинку імені Супруна опікується 35 дітьми віком від 5 до 18 років. Усі вони – єдина сім'я. До свята готувалися. Готували наші музичний керівник, педагог-організатор разом з нашими талановитими, як ви сьогодні побачили, дітками програму. Дуже хвилювалися. Аби допомогти Святому Миколаю привітати вихованців, до дитячого будинку завітала ціла когорта гостей. Серед них волонтери та інші небайдужі сумчани. Члени громадської організації «Батьківщина молода» проводять таку загальну акцію «Подарунок під подушку». І також в рамках цієї акції їздять по дитячим будинкам і намагаються допомогти принаймні тими речами, якими можуть. До дитячого будинку «Малютки» сьогодні привезли речі, сюди привезли принтери, також техніку. Діти, які позбавлені батьківського піклування, мають найбільше, вони заслуговують до нашої уваги, до нашого постійного такого і турботи, і те, що ми не тільки завітали там на свято, але ми постійно на протязі року співпрацюємо з керівниками закладів цих двох. І, звичайно, що все, що можемо в наших силах.